Я давно бажав спробувати щось новеньке для себе в своїм хобі. І ось нарешті приїхала мені посилочка знедалеку, не знаю. Ось така маленька коробочка і ось така величенька. Зараз будемо дивитися, що тут. І так, перша маленька коробочка. Відкриваємо. О, дуже багато всього. Така упаковочка. Оп-оп-оп. Друзі, китайці вміють пакувати. Насправді тут небагато. Ось така штучка. Далі подивимось, що тут буде. Так, давайте тепер дивитись, що тут. І так. Щось воно не відкривається. Так. Там-там-там-там-там. Я ніколи цього ще не робив, ні разу. Ну, тобто, пакунки я відкривав, але щоб так от фільмувати їх на відео, ще ні. Прошу, вибачайте, якщо щось не так. Нож тупенький. Окей. Та-дам. Опа. Welcome to the Snapmaker Family. Тут ще одна коробка. Ух, а як його дістати? Так. Ага. Криваємо так. Оп. Дві коробки. Та-дам! Так, дивимось, що у нас тут. Опа! Опа! Пух! І так, це 3D принтер від компанії Snapmaker. Але тут не тільки 3D принтер, але ще й лазер і фрезерна головка. Давайте будемо дивитися, як воно це тут все лежить. І так. Ага, о, тут. Витащить це спочатку. Це. Ну, я думаю, це нам, мабуть, треба зняти. І, опа, бачите? Take this out first. Візьміть це перше. І так, це зверху три напрямки. Давайте подивимось, що воно таке. Опа. Так. Порядно виймаємо. Ось така штучка. У нас таких штучок три штуки. Давайте. Витягнемося. Три такі штучки. Вони однакові. Нічого нема. Так. Далі упаковку виймаємо цю. І ось ця цікава штука. Так. Тут мають бути три наші головки робочі. Дивимося. Точно. Дивіться. 3D принтер, фреза і лазер. Лазер на 1,6 Вт, який дозволяє не тільки гравірувати, але й щось вирізати. Ось така головка для друку.
сюди філамент заряджається, тут сопло виходить, ось така головка для друку, поки кладемо її сюди. Це наша фрезерувальна головка, те ж саме, сюди встромляються фрези і лазер. Це лазер не просто лазер, а з камерою, який дозволяє наводитись на зображення і краще фіксувати положення. Дивимось далі. Так, набір інструментів. Всю цю штуку треба скласти. І ось наш набір інструментів. Подивимося, що нам пропонують для складання. І так, ось така шуфлядка з різними приладами. Так, дві фрези комплектні. Це я ще. Ага. Це зажими для фрез, гвинти, якісь підпорки, це потім ми будемо дивитись, тримач якийсь зажим, не знаю, ще гвинти, флешка, якийсь тримач, це викрутка, запасна головка для екструдера, ключі. Треба дивитися, що тут. Шпатель, кусачки. Так, складаємо все докупи назад. Будемо роздивлятись детальніше, коли будемо це складати. Так. Це зажими для фіксування матеріалу, коли ми з ним працюємо на робочому столі. І тут ще, крім цього, дві пари окулярів. Окуляри для роботи з фрезою, білі прозрачні. І такі червоного кольору окуляри для роботи, коли ви з лазером працюєте. Треба дотримуватись заходів безпеки. Ось така. Такий набір. Дивимось далі. Так, далі у нас блок живлення. Всю цю машинерію треба живити. Ось такий окремий блок живлення. Це Snapmaker другої серії, другої версії. Snapmaker Original мав досить простенький блок живлення, який ти. Такий самий, як в ноутбуків. Ця версія має вже такий серйозний блок живлення. Ось його розмір. Можете порівняти. Ось моя долонь. Ось так він виглядає. Тут його потужність 320 Вт, тому що треба і фрезу, і лазер чимось живити. Це досить, я скажу, немало. Звісно, це не промисловий варіант, але як для, скажімо, для виготовлення якихось речей, цього має бути достатньо. Так. Опа. Кабель. Або кабелі, тому що тут треба багато чого з'єднувати. Так, набори кабелів. У нас є USB кабель для під'єднання до принтера. USB кабель. Кабель для під'єднання ще чогось. І наша євро вилка для підключення до електричної мережі. Так. Дивимось далі, що у нас тут. Далі. Ось така штука. Це витягнемо. Ось така штука. Це наша бобіна, чим друкувати. PLA Black, чорний філамент.
чорний пластик, досить поширена для моделювання штука. Ось на такій фірмовій катушці. Це виглядає досить цікаво, добре запаковано, герметично. Це дуже важливо, бо, як я читав, пластик боїться вологи. Ну, не в тому плані, що він псується, а коли він може натягувати вологу, і друк після цього не досить якісний. Тому його треба сушити перед друком. Чи не друкував? Не знаю. Тільки набрався різних знань та розуму. Так, тепер ось це. Це, мабуть, можна сказати, голова чи мозок цієї штуки. Блок керування. І хаб кудись підключується. І так, що ми маємо? Ми маємо ось такий ось... Ого, кашпоти. Ось такий дисплейчик. 5-дюймовий. На андроїді працює. Ось такий моцний тут кабель. Тут він його назад. А ось це... Мабуть, і весь 3D принтер. Тут різні роз'єми, куди всі кабелі під'єднуються. Як будемо складати, будемо підключати. Так, що тут? Тут ще в нас є один кабель. Ну, можливо, так і має бути. Так, і тримач, підставка магнітна для екрану. Окей. Далі. Робочий стіл, робоча платформа, де у нас вся магія і відбувається. Ми друкуємо на цій поверхні. Друкуємо, вирізаємо, випилюємо, вижигаємо і так далі. Тут у нас не один стіл. Вірніше, це стіл для 3D-друку. Ось цей. Він, бачите, з кабелем для підігріву до 110 градусів Цельсію він нагрівається. Ось нагрівательний елемент в столі вмонтований. А це, скоріш за все, датчик температури. Так, один стіл. Тут накладки на цей стіл. І у нас є ще два столи. Так, перше. Ось ці дві металеві штуки, мабуть так. Це для роботи з лазером, прикручується зверху на стіл. А це такий з МДФ-у зроблений стіл, це для фрезерування. Окей, так, складемо це потім. Заберемо це. І тут ще що? Що тут ще? О, щось важкеньке. Що тут таке важкеньке? Так. Ну все. Здається. Цікаво, що тут. Так, де ми? Ножик. Ножик, який не ріже. Мабуть, щось навіть і ріже. Так. Подивимось, що тут. Щось важке. О, а це... На чому воно все стоїть? Основа. Снапмейкер. Виробник зроблено в Китаї. Вага ось цієї підставки 450, а ні, це лазер, довжина хвилі лазерної, лазерного променю. Ось Snapmaker 2.0, 3 в одному, 3D принтер, А150.
Чому я замовив саме цю модель? По-перше, дуже мало оглядів в інтернеті, я знайшов саме на цю модель. В основному люди роблять огляди і замовляють трохи більші моделі. Це А250 і А300, вони більш якось поширені, але вони і дорожчі. І дорожчі. Я вирішив почати з простого варіанту. Не знаю, куди це заведе. Але зараз лише А150. Це дуже цікава річ. Тим більше, що це не тільки 3D принтер, а ще й лазерний гравірувальний апарат і фреза, яка допоможе вам зробити різні моделі, вирізати їх з цільного шматка матеріалу, або, наприклад, робити плати друковані для ваших електричних різних приладів, моделей, девайсів, пристроїв і тому подобному. Тобто будемо експериментувати.